Всім привіт, надіюсь, мене добре чути. Сьогодні я буду розказувати про таку нову штуку, яка вийшла з релізу Монголара 6 в публічний доступ, яка називається Custom Elements. Суть цієї фічі банально проста. Це зробити можливість використання Angular компонентів поза зоною Angular. Тобто, якщо ви маєте якусь компоненту, яка робить щось суперкруте, вам тепер не треба на Vanilla.js писати аналог, щоб імпортнути її, для прикладу, в React додаток або в той самий Vanilla.js. І так, коли я розказував своїм друзям про цю нововведення, нову штуку в Angular, всі мене часто питали, для чого? От для чого це потрібно, якщо є Angular, є компоненти? Знову ж таки, банальний приклад, це я зайшов на NPM Store, написав datepicker і побачив дуже-дуже багато готових компонентів. Тобто я не хочу сказати, що з виходом Angular елементів не потрібно писати свої NPM, але це значно може покращити і полегшити ваше життя, якщо вам потрібно певний функціонал, певну UI-ну логіку перемістити з одного додатка в інший, наприклад, з Angular в React. І так, десь пропустилась моя адженда, ну окей. Що таке Angular Element? Angular Element – це, в принципі, врапер над веб-компонентами. Веб-компоненти, якщо ви знаєте, це стандартний API JavaScript, який був розроблений пацанами з Google, і вони його активно продвігають вже, напевно, останні 4 роки. Також цей стандарт активно стараються підтримувати такі компанії, як Mozilla, Apple, Microsoft. Насправді Microsoft ні, якби Microsoft і браузери – це віддільна ніша. І так, основна ідея в тому, щоб дозволити програмістам створити певні компоненти, HTML-теги, які можна перевикористовувати будь-де, без сторонніх фреймворків, які будуть ізольовані від основної сторінки і використовувати свій власний API. Це дуже велика тема, про неї можна розказувати часами, але це потрібно якби знати, щоб розуміти, що таке Angular елементи. Веб-компоненти мають певні стандарти. Їх, в принципі, тільки 4, це custom елементи. Вони дозволяють створити і визначити певний API, певні властивості HTML-елементів, таких як title, для прикладу, будь-що, що ви хочете. Аналогічно є ще Shadow DOM, який інкапсулює весь ваш HTML і ізольовує його від основної сторінки, де ви хочете використовувати вашу компоненту. Хорошим прикладом, напевно, Shadow DOM це буде такі HTML-теги, як аудіо або відео, які в нас є з HTML 5. Ви, якщо включите в браузері відображення Shadow DOM, можете в інспекторі побачити, що це не просто аудіо або відео тег, насправді це доволі такий великий елемент, в якому міститься багато CSS, HTML і, відповідно, під капотом певна бізнес-логіка. HTML імпорт, це все банально просто, це імпорт фрагментів розмітки з іншого файлу і HTML темплейти. Як ви, напевно, знаєте, в Angular є темплейти, були тепер NG темплейти. Це фрагменти HTML, які програмісти збираються використовувати в майбутньому. І вміст цих тегів темплейт, які є стандартом в веб-компонентів, парситься браузером, але не виконує те, що в нього всередині, до тих пір, поки ми не проінціалізуємо його на нашій пейджі. І так, що таке Angular елементи? Давайте представимо, що ви розробили якийсь суперкрутий компонент. Це якийсь дейтпікер, я не знаю, календар, який считає там дні має до кінця року, до кінця житті. Проте в реальному житті не всі веб-додатки написані на Angular'і. Даже не всі веб-пейджі є single-page application'ами. І вам дуже важко заюзати вашу компоненту десь в інших веб-програмах.
без якихось костилів, хаків і так далі. Але з виходом Angular 6 офіційно появився цей спосіб, його називають Angular-елементами. До речі, якщо хтось хоче бути в курсі всіх трендів Angular, в них є ком'юніті, яке називається Angular Labs, аналогічно на GitHub в них є окрема гілка для цього, і вони там постять все, що має вийти в реліз, що вони розробляють, аналогічно у них є борда, на які можна подивитися статус, плани і так далі. І так, Angular елементи – це звичайні Angular компоненти, які упаковуються як спеціальні елементи, як спеціальні HTML-елементи. Насправді, Angular бере на себе відповідальність за ініціалізацію написаного девелопером елемента та доступу до всіх його атрибутів. Також Angular бере на себе відповідальність за весь життєвий цикл вашої компоненти, і вам, як програмісту, не потрібно писати кучу коду на ванілі, який буде дестроїти вашу компоненту, ініціалізувати, шукати певні атрибути і так далі. Це набагато спрощує життя і взагалі розробку якихось компонентів. І так, як це працює? Насправді все хоститься Angular всередині кастомного елемента, ng-елемента. І виходить так, що у вас зовні якби Web Components, який є стандартом на ванілі, а всередині це Angular елемент, який використовує API веб-компонентів. Аналогічно, Angular – це своєрідний міст, який прокидає весь ваш всі ваші декоратори, інпут, аутпути, хостбайндинги від Angular до ваніли. І аналогічно керує життєвим циклом. Так що, якщо у вас в компоненті є ng-only-need, ng-on-destroyed, ng-after-view-changes, це все буде працювати, і буде працювати так, як будете ви його написали на чистій ванілі. Аналогічно, перш ніж використовувати, вам потрібно буде створити бандл з вашої компоненти. Після цього ви можете її імпортувати в будь-який веб-додаток. Це буде Angular той самий, React, статична HTML-сторінка, будь-що. І аналогічно він буде загружати всі ваші сервіси, всі ваші провайдери, які ви напишете на Angular, вашу нативну компоненту, ваш нативний тех. На даному слайді чуть краще, більш глибоко розписано, як це все працює, як обробляється життєвий цикл. В двох словах, це коли ваш кастомний елемент розміщується на веб-сторінці, браузер створює його екземпляр, його інстанс вашого внутрішнього класу і додає його в DOM. І, в принципі, ви бачите в себе на HTML-сторінці те, що ви лояли на Angular, воно буде ідентичним. Аналогічно, вхідні властивості компоненту відповідають вашим вхідним атрибутам або елементам. Тобто input, output, декоратори будуть працювати аналогічно. І так, які браузери саппортять наші веб-елементи? Angular – це, як я вже говорив, звичайний врапер, навіть не звичайний, розумний врапер, який створює дуже гарну прослойку між Angular-кодом і веб-компонент API-ом. І так само, як Web Component API, його саппортить більшість браузерів на Internet Explorer. Ну, це було очікувано, якби Firefox, і правда, цю функцію потрібно включити в налаштуваннях загрузка кастомних елементів. Але, тим не менше, воно працює стабільно. Як заінсталити взагалі створити якийсь елемент, Angular елемент? Ви можете використовувати Angular CLI, не знаю, створити по якійсь доці вашу аплікацію, використовувати існуючу аплікацію. Вам просто потрібно буде ще встановити NPM, який називається Angular Elements. Чому він не йде по дефолту з CLI-кою, для прикладу? Тому що це експериментальний API, хоч вони його випустили публічно, але воно до сих пір експериментальне. І аналогічно поліфіли. Без цього ніяк, без цього деякі браузери не будуть взагалі працювати з нашими Angular-елементами і Angular-додатками. Для цього вам потрібно
запустити веб, встановити веб-компонент з кастом елемент і в вашому Polyfill.js прописати два рядочки коду. Це повинно працювати. Як дефайнити нашу кастомну компоненту? В принципі, тут немає нічого складного. Ви можете писати будь-який код, який ви пишете кожен день, любий CSS, використовувати сторонні бібліотеки, використовувати Bootstrap. Все, що вам потрібно зробити, бажано зробити, це дописати encapsulation view, encapsulation native. Це значить, що ми будемо інкапсулювати наші стилі в Shadow DOM і об'єднаємо їх після бандлінга в один файл. І вони будуть працювати. Чуть-чуть складніший, але не дуже порівняно з тим, який код був в бета-версії в Angular 5.3 для дефайнення наших компонентів. Все, що вам потрібно, це заімпортувати Create Custom Element для створення класу з властивостями, функціями, які можна використовувати в браузері за допомогою Custom Element Define, задефайнити вашу компоненту. Як ви можете бачити, в мене пише Super-Duper Button. Насправді ви можете писати будь-яку назву, яку захочете, і це не має відношення до того, як ви її декларуєте в HTML вашої компоненти. Що ще потрібно зауважити? Це те, що вам потрібно додати entry components масив і вказати вашу компоненту. Так само, як для динамічно створених компонентів, як для Angular елементів, вам потрібно сказати Angular, що навіть попри те, що ти не бачиш в HTML ніякихось тегів, ми можемо його використовувати. Якщо під час виконання програми ви захочете додати якийсь елемент, показати, створити, помістити його в вашу HTML-сторінку, Angular не видасть вам ніякої помилки і буде знати, що це ваша компонента, він їй довіряє. Нам також потрібно сказати Angular, що використаний модуль це модуль для бутстрапінга. Як ви можете бачити, я написав ng-do bootstrap, і це переопреділяє, який модуль буде бутстрапити і що він саме буде бутстрапити. В даному випадку він буде дефайнити нашу кастомну компоненту. Бандлінг і оптимізація. На даний момент, наскільки я знаю, Angular CLI не підтримує з коробки бандлінг Angular елементів. І це, в принципі, очікувано, так як це експериментальний API, немає сенсу тратити ресурс, поки що створювати якісь певну логіку для його бандлінга. Але ви можете використовувати будь-яку сторонню бібліотеку для цього. Ви можете наконфігурити свій веб-пак, щоб він збирав ваші бандли в один файл. В даному випадку я заюзав FX Extra і Concat для того, щоб створити директорію і, в принципі, вказав файли, які треба змержити в один, і куди їх помістити. Дуже часте питання, чому, якщо веб-компоненти такі класні, ми про них не чули, ми давно вже веб-девелопери, ми гуру, але ми нічого про це не знаємо, це не в тренді, це не модно, не молодіжно. Web Components API – це дуже low-level насправді API. І щоб створити якусь більш-менш нормальну компоненту, яку ви можете використовувати в продакшені або давати іншим людям в публічний доступ, вам потрібно написати дуже-дуже-дуже багато коду. І також вам буде потрібно встановити всі зв'язки, які змушує вас робити Custom Elements API, прописати всі бандлінги, заплементити все, що вимагає Web Components API. Насправді я пробував, це не дуже приємно, це дуже довго. Я зразу згадую ті роки, коли веб-пейджі будувалися з JavaScript. Да, в мене був такий експірієнс. І в кінцевому результаті ви отримуєте дуже-дуже багато коду, які важко мейнтейнити, і ось чому це не супер мейнстрім. І його не всі хочуть використовувати. Хоч даний API і є стабільним, і якби на ринку вже більше 4 років. Також дуже часте питання, чому не можна використовувати полімер?
Полімер – це певний solution від Google, який вони зробили так само для Custom Elements API. Це певний синтаксичний сахар, який полегшує роботу з Custom Elements і певний свого роду також врапер над API-ом. Звісно, це суперпроект, але його не можна порівняти з ангуларом. Для прикладу, ви не можете використовувати dependency injection, які ми всі любимо, і це фішка ангулара. Ви не можете використовувати певні стандартні функції ангулару, типу ng4, ngif і так далі. Полімер цього не вміє. Але так, да, це супер solution, але презентація не про це. І так, зараз я вам покажу маленьке демо, як створити простеньку компоненту, як з неї зробити Angular елемент. Аналогічно я покажу, як її збандлити і як її відкрити на статі пейджі, і вона буде працювати. Окей. Як ви бачите, структура проекту це обично Angular CLI. Я маю одну компоненту і одна дефолтна, ну і в принципі можна видалити, вона нічого не робить в даному випадку. Я юзаю Bootstrap. Ой, скажіть, чи добре видно? Гарно видно. Дуже дякую. Я використовую Bootstrap, бо я не люблю це все взагалі писати. Що робить компонента? Вона дає можливість голосувати, показує, скільки лайків, скільки дизлайків. Доволі банально просто все, ми робимо байдінг якогось нашого інпут-елемента. В даному випадку це title. Аналогічно є output декоратори для лайку і дизлайку. Просетені дефолтні value. Звичайний метод, який інкрементує і декрементує. І видає з нашої компоненти наш callback з кількістю лайків або дизлайків. Ви можете помітити те, що я говорив, є encapsulation. Він поставлений в native, це для того, щоб наш CSS, який ми юзаємо з Bootstrap, збандлився і перемістився в наш JS-код. Упс. Окей, тепер наш модуль. В нашому модулі ми декларуємо нашу компоненту, все як звичайно. І те, що я говорив, ми додаємо масив Entry Components, який буде говорити Angular, що попри те, що ти не знаєш такого HTML-тега, такої компоненти, ти її можеш побачити під час виконання нашого додатку. Типу, не переживай, все окей. Як можете побачити, в мене немає bootstrapping масива, тому що я його видалив і переподелив як функцію і сказав, що під час запуску цього модулю ти маєш створити кастомний елемент, який буде моя суперелемент компонента, і передаємо йому інжектор для підтримки жизненного циклу. Аналогічно те, що я говорив, якщо ви перейдете в API, ви можете бачити, що це експериментальний API. І якби в продакшені його можна юзати, ну, як на мене, ще трошки рановато. Далі я аналогічно визиваю стандартний Web API Components і кажу, задефайни мені компоненту, назви її суперелементом. І ця суперелемента буде те, що я йому передаю в цьому об'єкті. Тобто весь наш HTML, наша бізнес-логіка. Після цього в індекс HTML я можу просто написати суперелемент, і повірте мені, воно буде працювати. Тобто в мене якби кастомний елемент, але попри все я можу використовувати в Angular додатку. Якщо ми запустимо ng-serve, зараз підніметься наш сервер. Окей. Для браузера. Ось так. Ми бачимо нашу суперкомпоненту, яка питає, чи ми любимо Angular елементи. Ми можемо клікати, але я не прописував ніяких екшенів на ESNow, щоб отримувати інформацію з наших декораторів. Попри все, воно працює. Далі, щоб збандлити нашу кастомну елементу, як я вже говорив, я використовую сторонні бібліотеки FX Extra і Concat. І написана маленька функція, взята з інтернету, яка каже, які нам елементи потрібно. Секундочку. Я це все покажу. Окей, наша діст папочка. Я кажу взяти runtime, polyfill, скрипти і main. Всі JS, які є, я не розбираюся, просто їх імпортую.
Все, кажу, створи мені директорію елемент, ви можете вказати будь-що. І сконкатенуй мені весь JS, який я тобі вказав в один файл на своєму суперелемент JS. Ще важливий момент, якщо ви використовуєте саме такий підхід для бандлінгу ваших компонентів, вам потрібно писати ng-build, prod, але без хешінга. Секундочку. Без хешінга, тому що якби, ці бібліотеки не знають, що можна взяти весь JS, допустим, через сірочка.js. Йому треба вказувати точну назву файла, який потрібно взяти. Для того пишемо output hashing none. І у вас будуть файли задефайнені без хеша в кінці. І через ноду викликаю функцію element build, яку я вам тільки що показував. Для цього можна написати, виконати цю команду. Вона зараз збілдить під продакшеном за head of time всіма фішками наш код. І бандли змежить в один. Окей. От воно наше поділення. І аналогічно індекс HTML я заздалегідь створив цей файл, в якому я тепер прописую, що я хочу знати саме цю компоненту, яку я ще не створив. Я додаю імпорт на мій JavaScript код і пишу певну логіку для моїх callback'ів. А саме listener на лайк і на дизлайк. З цього ми можемо запустити її. Ви можете бачити, це simple HTML. Без всяких там лайф-серверів і ангуларчика. Можете так само бачити Shadow DOM. І бачите все, що ми писали. Ви бачите наш encapsulation, який ми писали в юнеті, щоб він додав весь на CSS. Чого дуже багато, бо я просто підключив весь Bootstrap CSS. Аналогічно, всі теги, які ви прописували, воно все так само виглядає ідентично. Правда, я додав ще один рядочок коду, щоб показувати, скільки у нас лайків і дизлайків. Як ви можете бачити, я не шамаю лайк, в мене йде інкремент лайка, дизлайка, в мене йде інкремент дизлайка. Все супер кльово. Попри це все, що ми збандли, на даний момент бандли, секундочку, займають такі, ну, трошки об'єму. Наприклад, даний бандл важить приблизно 65-70 кілобайт, але це дуже хороший прогрес, тому що в беті в 5.3 ангуларі, коли тільки йшла імплементація ангулар елементів, обична апка Hello World в мене важила більше мегабайта. Також, я думаю, можна використовувати нову фічу ангулара для ангулар елементів, і не тільки для ангулар елементів, і для компіляції, і ролапа. Я думаю, після цього бандл стане ще менший. Але попри все, маємо, що маємо. І так, маленький summary ще. Не так складно зараз з виходом Angular елементів створити власний елемент. Ті, що ми хотіли завжди. Ми завжди хотіли якийсь елемент, який буде роботи так, як ми хочемо. Ми хотіли свій календар, ми хотіли все своє. Ну, по крайній мірі, я. І зараз з виходом Angular елементів це дуже просто робити. Ви можете як конвертувати текущі ваші компоненти з всіма вашими залежностями, сервісами, бізнес-логікою, так само писати нові. Надіюся, що в найближчому майбутньому це все буде більш автоматизовано, і ми зможемо з допомогою Angular CLI-ків все ж таки робити бандлінг з коробки. Можливо, додаються певні команди для створення зразу Angular елемент компонентів, які будуть нам прописувати наш bootstrapping, mapping і так далі. І, в принципі, це все. Дуже-дуже дякую. Питаннячко? Так, питання від моєї колеги, вона питає, не знаю, чи ви чули, якщо поставити інкапсуляцію іншу, або її взагалі не поставити, да, воно буде працювати, просто у вас створиться окремий CSS-файл з вашими стилями. І після цього ваша, якби, бандл потрібно буде підключати і CSS, і JavaScript. Ну, якось так. Якщо
якщо в компоненті інжект ані сервіси якісь, то треба також в то всі файлики. Так, так. Якщо ви використовуєте якісь сервіси для ваших Angular елементів і хочете них зробити кастомні, вам нічого інше не потрібно робити, так само, як додаєте в провайдер, використовуєте dependency injection, це все працює з бандлиці, створить один файл, буде працювати аналогічно. Скільки часу тобі пішло на те, щоб в тому всьому розібратися і написати цей простенький компонент? Вчорашній вечір. Клас. Насправді, Angular елементами я час від часу дивився, ну, в загальному, якщо так, то я потратив приблизно десь годин 6, але це для того ще, щоб розібратися, як працює Web Components API і як створювати на ванілі JS власні HTML-теги, свої компоненти. Дякую за питання.